Спортивна та актова зала, кімната для гуртків і спортмайданчик. У селі Павлопілля на Нікопольщині у розпалі масштабна реконструкція дитячого садка. Будівлю осучаснюють як зовні, так і всередині. Після завершення капремонту дошкільну установу зможуть відвідувати 110 дітлахів. На відкриття оновленого дитячого садочка родина Назаруків чекає з нетерпінням. Мати дівчинки не могла влаштуватися на роботу, бо не було з ким залишити доньку, розповідає бабуся маленької Кіри. Я думаю, дуже буде дітям комфортно. От, буде в них і гарні вихователі, от, і навчання буде, будуть вчитися читати, писати, малювати, і уроки фізкультури будуть і в спортзалі в новенькому проходити. От, ми думаємо, і горки там будуть у них гарні. Радіє капремонту дитячого садка інша місцева мешканка, мати трирічної Анютки Наталя Байдак. Звісно, раді. Ми будемо дуже чекати, поки нам відкриють садик цей. Тому що ми хочемо ходити до дитсадка, щоб діти наші гралися, щоб ми бачили на них цю усмішку, які вони довольні. І нам буде, звісно, довольно на душі. Дуже зручно буде, як батькам, якщо дитина буде ходити в садик. Тому що батькам треба робити, заробляти дітям на майбутнє. У дитсадку вже замінили дах, зовні ремонтники зараз утеплюють будівлю та обшивають різнокольоровими плитками фасад, а всередині штукатурять та готують під фарбування стіни. Зроблені у нас стіни, зараз йде у нас додання каналізації, робимося, все вже штукатуриться, заказані двері, заливаються пандуси, розчищаються площадки під дитячі бесідки. Дитсадку «Сонечко» у Павлопіллі 30 років, але довгий час приміщення було закрите. Цей садок після ремонту зможе прийняти до 110 діточок. Будівлю модернізують і ззовні, і зсередині. Всередині спортивна та актова зала, просторі групи для дітей. Ззовні – активний майданчик для спортивних ігор. Облаштують у дитсадку ресурсну кімнату, там розвиватимуть побутові навички дітей з інвалідністю. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Опен'юз, телеканал «Відкритий».